близько 500 мільйонів. Бо комплекс цей враховує будівництво і очисних споруд. Ну, комплекс, військовий комплекс повинен бути з очисними спорудами, з енергозабезпеченням своїм власним. Тобто у нас пройде так. У нас зараз дозволена загальна штатна чисельність Нацгвардії 60 тисяч, правильно? Так. Арсен Борисович, а у тебе буде в системі національної поліції скільки? До 150. Ну, то це вже загалом 210. Тобто фактично мова йде про те, що 210 тисяч людей десь треба тренувати. Так, так. І петрівців не вистачає точно для цього. Так, не вистачає, однозначно. І там є тут полігон. Да. І тут полігон, так. Да. Тобто я думаю, що нашим проєктом, Арсен Борисович, на наступний рік повинно стати по Національній гвардії точно початок розбудови міжнародного навчального центру. Так. У західників попросимо техніку, а саму інфраструктуру візьмемо на себе. Симулятори, тренажерні. Це точно, медицина, база, то, що вам показали, все це. Так, так, я пам'ятаю. Жилі модулі, так, територія там розпланірована. І це все більше того, ще і Збройні сили там будуть теж мати можливість проходити тренування. Да. Ми достигаємо цілі, не тільки тренуються підрозділи наші, і враховуючи досвід Європи, туди можуть приїжджати і також підрозділи стран Європи, також проводити спільні навчання. Добре, що ви це питання підняли. От, я піднімлю це питання з нашими американськими і канадськими друзями з приводу того, але тут треба мені дати технічне завдання. Значить, хлопці, за вами конкретне технічне завдання. Кому дзвонить, я знаю. Тепер треба, щоб ви мені сказали, з чим дзвонити. От давайте, Арсен Борисович, це візьмемо як основний проєкт по Національній гвардії на 2016 рік. Тобто я візьму на себе частину фінансування по інфраструктурі, по бюджету і отримання технічної допомоги від американців, канадців і британців. А за вами, товариші, конкретний список, що треба зробити?